В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. Одеські медики і громадські активісти підготували звернення до міської ради з вимогою відновити кардіологічний центр в третій лікарні. Дикі щурі завойовують Одесу. Слідом за Деволановським спуском сірі загарбники освоїли двір гуртожитку Одеської державної академії технічного регулювання та якості. В одному з одеських дворів утворилося відразу три провали, діаметри яких збільшуються з кожним днем. Місцеві жителі в паніці. За інформацією Одеського обласного центру контролю і профілактики захворювань МОЗ України, за останню добу на COVID-19 захворіли 42 одесита. З даними на 16 липня на лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 60 пацієнтів з COVID, з них 25 осіб в стані середньої тяжкості. У важкому стані 35 пацієнтів, з них двоє людей підключені до апаратів ШВЛ. Нових випадків у дітей не зареєстровано. У центрах вакцинації в Одесі почнуть робити щеплення від коронавіруса вакциною Pfizer. У неділю, 18 липня, бажаючі можуть пройти імунізацію. Деталі можна дізнатися в системі healthy.me. Відновити кардіологічний центр імені професора Людмили Алейникової зажадали в міської влади одеські медики, громадські активісти і депутати. Підтримати звернення закликають всіх одеситів. Резолюцію про підготовку звернення до міської ради 6 липня прийняли учасники круглого столу з проблеми надання медичної допомоги хворим на серцево-судинні захворювання. Кардіологічний центр імені професора Людмили Алейникової на базі 3-ї міської лікарні біля парку Шевченка закрили рік тому. Щороку тут обслуговували до 5 тисяч пацієнтів. Ще близько 7 тисяч отримували екстрену допомогу в травматологічному пункті. Крім серцевих, лікували важкі форми легенєвих захворювань. Діло все в тому, что замены этой клиники в Одессе нет. Избыточная смертность по кардиологии в Одесской области зашкаливает. И она, в общем-то, намного превышает смертность от ковида. Одесса осталась за прошлый год, на год, больше, чем на год, осталась без кардиологии вообще, без кардиологической помощи населению. Потому что основную кардиологическую больницу закрыли, а там было 212 койко-мест. В еврейской больнице отделение кардиологии, которое оказывало ургентную помощь, тоже больше, чем на полгода она была закрыта. Оставалось там практически 10 коек, и все. И в городе больше ничего не было. За офіційною статистикою, 60% смертності дають кардіологічні захворювання, перш за все, ішемічна хвороба серця. Надлишкова смертність серед сердечників становить 25%. Це була і реабілітація, про яку ми сьогодні також будемо говорити. Тобто це і правильне діагностування, це профілактика, це лікування, і це реабілітація. А також, в принципі, ми розуміли, що це серйозні наработки, методики, це серйозний медицинський коллектив, который бы мог в дальнейшем развивать клинику и ни в коем случае не заменять ее теми отделениями, которые на сегодняшний день у нас в городе появляются. У звернення медиків, громадських активістів і депутатів до міської влади висуваються вимоги розглянути питання смертності від кардіологічних захворювань на спільному засіданні декількох депутатських комісій міської ради, відновити кардіологічний центр і внести зміни до бюджету для його фінансування. Голова громадської організації «Захистимо Одесу разом» Наталія Петропалівська закликає одеситів підтримати звернення. Історична подія трапилась 16 липня в Одеському аеропорту. Нова злітно-посадкова смуга нарешті запущена в експлуатацію. Першим пасажирським літаком, що сів на ній, став рейс авіакомпанії SkyUp з Борисполя. Нагадаємо, що нову злітно-посадкову смугу довжиною 2800 метрів будували приблизно 2,5 роки. Тепер Одеський аеропорт прийматиме літаки категорії D, призначені для польотів середньої і великої дальності. А завдяки новому навігаційному обладнанню літаки можуть сідати навіть в погану погоду. В Одесі розпочалась щуряча окупація. Сірі гризуни і загарбники розмножуються з неймовірною швидкістю і освоюють територію міста. Місцева влада не вживає жодних заходів для забезпечення санітарної безпеки.
Будинок номер 74 по вулиці Новосельського, зовні як всі. І проходячи повз, ніколи не здогадаєшся, який кошмар коїться у дворі. А там щурячі царство. Сірі звірі стали господарями двору. Людей не бояться, швидше навпаки. Мешканці обходять їх стороною. Цікаво, що будинок – це не просто житловий. Тут гуртожиток Одеської державної академії технічного регулювання та якості. Співробітники на чолі з комендантом захищаються від щурячої навали. Травимо, травили сразу же, ми заварили мусоропровод. Ага. Вот буквально понедельник. И они начали немножко, почистили все, они начали немножко там выползать. Они же быстро размножаются, вы же понимаете? Да. Вот, и они начали выползать. Мы сразу, он даже у меня стоит на этом. А трава та, что у нас была, мы им сразу бросали. Вот, сегодня приехала фирма, которая травит это все. Было-то иногда, но мы как бы травили их. Но это, такого количества не было никогда. Щури размножуются швидко и продолжают освоивать прилеглу до гуртожитку территорию. На улице видел, под машинами бегали. А выбегали откуда? Ну, оттуда сарки. Сарки из общежития? Ну, да. Большие крысы? Большие? С хвостом, если вот такие. Это сантиметров сколько? Ну, там под машинами везде бегали, сидели под сиденьем. Ну, стоят, як не менее, ну, как ваш микрофон где-то. Воювати з пацюками повинні не працівники академії. Організувати ліквідацію гризунів – завдання органів влади по всьому місту. Гризуни розносять інфекційні захворювання, в тому числі чуму, з якою пов'язана одна з найпохмуріших сторінок в історії Одеси. Чиновники мерії не поспішають працювати, наприклад, очистити від щурящих полчищ Деволанівський узвіз. Там сірії хвостаті такими ж натовпами гуляють серед білого дня на очах у туристів. Звідси до міської ради 5 хвилин ходьби. Не варто дивуватися, якщо навіть в будівлі мерії на Думській площі побачиш в коридорах і кабінетах товстих і нахабних щурів. Городяни, які проживають в будинках по проспекту Шевченка номер 9 та 11, б'ють на сполох. Протягом декількох днів у їхньому дворі утворилося відразу три провали. І збільшуються вони з катастрофічною швидкістю. У дворі будинку номер 11 по проспекту Шевченка кілька днів тому з'явилася діра в асфальті. Спочатку це була невелика ямка діаметром 10 см, на яку ніхто особливо не звернув увагу. Але через день з невеликої діри утворився провал, який за добу збільшився до 50 см. Городяни власноруч спорудили, так би мовити, застережливий знак і крейдою намалювали кордони аварійної ділянки. А також щодня роблять заміри провалу, поряд записуючи зміни. Відзначимо, під двором знаходиться бомбосховище і вхід у катакомби, що ще більше погіршує ситуацію. Ми подзвонили одній з мешканок будинку, і, як виявилося, комунальники вже приїжджали обстежувати провали. Однак проблема все ще на місці. У нас имеется три провала во дворі, вона не одна, їх получається. От. І жест приходив, ми обращались, получається, в жест, ми обращались на вот это 1535. От ми писали заявлення. ЖЕК приїжджала аварійна служба, організації. Поки все. Провал тут є, около дома є провал, якщо ви знімали, бачили. То есть это все стекает в подвал, крысы, блохи, это все антисанитария, никакой пожарной безопасности, ничего нету. То есть, ну и как бы получается, что жильцы обращаются, реакции нету. Вот такая ситуация. Крім цього, є аналогічний провал між другою і третьою парадними – під стіною будинку 11 і біля будинку 9 по проспекту Шевченка. Сказати, що мешканці будинків стурбовані – це нічого не сказати. Вони побоюються просто піти під землю. Крім цього, є великі побоювання, що сприяє такій посадці ґрунту і асфальту будівництву на території колишнього пивзаводу, що йде поруч. Ну, це працює стройка. Кожен день включають вони на кілька, где-то на полчаса. Но не один раз, а много раз. Включают вибратор, который постепенно утрясывает. Ну да, но они бетоном заливают, его надо утрясать. Весь дом трясется. Я живу в углу, на углу Гагана, в этом же дворе, на угол Гагана и Шевченко дом. Я сначала вообще не могла понять, в чем дело, почему дом-то ду-ду-ду-ду-ду. Ну а теперь это все время. Ну и результат, конечно, дома начинают растрескиваться. Вот эти все начало проваливаться. Конечно, здесь, это кошмар. Здесь. Мало того, что у нас забрали там, воздух уже. Там дыры вы тоже видели вот этим домом, да? Вот тоже здесь, вот перед домом тоже большая. Ну, это же мы рухнем. Мало того, что мы оказываемся в яме, которая не будет давать возможности вентилировать, это уже пищники приходили, проверяли. Не будет вентиляции, но у всех же газ.
Так що ще буде сюрприз якийсь. Городяни дуже сподіваються, що місцева влада почує їх і оперативно відреагує на цю проблему, адже наслідки можуть бути страшними і невиправними. Протягом декількох років городяни, які проживають за адресою Розумовська, 9, не можуть знайти спільного рішення проблеми з комунальним підприємством ЖКС «Хмельницький». Як стверджують городяни, закон говорить одне, а комунальники пропонують інше. Знайти компроміс не виходить. На даний момент питання, що найбільше цікавить місцевих жителів – це внутрішнє дворове покриття. У 2018 році комунальники міняли тут трубопровід. У 2018 году, так, по нашим заявкам, по нашій просьбі, неоднократно така сама була к старим руководителям, ми добивались того, що проложили, обновили, отремонтировали водопровод. Чому? Що даний водопровод з 70-х годів не ремонтувався нічого. Було большая утечка воды. Вода уходила неизвестно когда. Люди сидели без воды, без света. Короче, мы требовали, перекрывали дорогу. Здесь воевали. Короче, добились мы в 2018 году, что руководство ЖКС Хмельницкий во главе с управляющим тогда Урывко, вот, они решили нам провести водопровод. Да, решили. Копали, кого они нанимали, мы понятия не имели. С нами вопрос этот не согласовывался. То одна бригада приходила, то вторая бригада приходила, то третья бригада приходила. Непонятно, что и как и то. Никаких актов, никакой сметы, никакого ничего не было. Короче, проложили водопровод, за что мы потом сейчас уже узнаем, что 100 тысяч гривен заплатили за этот кусочек, ну, 100 метров, что не проложили. Для цього зняли асфальтне полотно, проте по завершенню ремонтних робіт на місце його не повернули. Було б логічно, якщо комунальники зіпсували покриття, то відповідно повинні його відновити. Але ні, просто засипали траншею землею, і на цьому усе. Тепер під час дощів у дворі стоїть калюжа – болото, яке неможливо обійти і залишитися сухим. Коли йде дощ, у нас тут дощовик забивається, і вода стоїть мені прямо в порог, Іван Івановичу, в підвал льється вода. Я вийти не можу, у мене з криші тече, все поломане, труба поломана, дощовик поломаний, все тече, по двері, по окнам все тече. Очень тяжело. Я говорю, этот маленький гадюшничек, чтобы взять не зацементировать. Ну что, это смех над всеми людьми, понимаете? Да, старые дворы, да, старая обстановка, да, старые люди. Ну, хоть какой-то, ну, я не знаю, 100 метров зацементировать можно? Состояние двора вообще ужасно. Невозможно ходить, особенно вот люди, которые на инвалидном кресле. Тут можно... У нас в основном много пенсионеров живут. Сколько падали, сколько разбивали себе, переломы и разное всякое. Тут с тачкой ходить невозможно, на этом тоже невозможно. В общем, кошмар. Что я могу сказать, что просто кошмар. Начальник ЖКС Хмельницький Олександр Новицький пропонує місцевим жителям підписати новий договір, у якому додано один пункт – благоустрій прибудинкової території. У ньому передбачена оплата 45 копійок за 1 метр квадратний. Зважаючи на те, що грошей у комунальному підприємстві брати немає звідки, додає, готові платити, будемо робити. У мене немає джерела фінансування цих робіт. Це додаткові роботи, перепрошую. Ну, дивіться, прибирання прибудинкової території, воно здійснюється. Прибирання сходових клітин не здійснюється, адже його не обрали, коли укладали цю договор. Ну, бачите, це є тарифна складова, я можу її залишити навіть. Вона є невід'ємним додатком до угоди, яка існує між нами. Я запропонував нову угоду з новою тарифною складовою, в яку було включено, крім цього, 0,45 копійок. Місцеві жителі на цю пропозицію не погоджуються, тримають свою позицію, відзначають, і так занадто багато роблять за свої особисті кошти. Також вирішили запропонувати свій варіант договору. Як вони відзначають, передбачений законом. Управлінці цей варіант договору теж не приймають. У цей час питання залишається відкритим. Однозначно, кожен повинен займатися своєю справою і виконувати свою роботу гідно. Але знаючи, як йдуть справи в Одесі з житлово-комунальними службами, можемо побажати тільки одного. Шукайте компроміси. Тільки так можна зрушити з мертвої точки. Одесити влаштували мітинг біля будівлі консульства Польщі. Таким чином вони вирішили підтримати трудових мігрантів.
Новина про те, що тепер візу видає тільки одна компанія, зібрала під стінами будівлі консульства Польщі на вулиці Успенській більше 35 чоловік. Люди бояться, що не зможуть виїжджати на заробітки в Польщу, тому вийшли на мирну акцію протесту. Польща не за стоп корупції. За словами організаторів мітингу, монополія призведе до корупції при отриманні документів. Нібито за хорошу роботу доведеться платити. Чотири дворівневих петлі, якою буде нова розв'язка біля двох стовпів. Існуюча зараз транспортна розв'язка, яка з'єднує автомобільні дороги державного значення М15 Одеса-Рені на Бухарест, М16 Одеса-Кучурган на Кишинів і М28 Одеса-Южне обхід Одеси, не відповідає сучасним вимогам. В облавтодорі показали візуалізацію майбутньої транспортної розв'язки «Два стовпи» на автомобільній дорозі М28 Одеса-Южне обхід Одеси, кілометр 23. Про це повідомили у службі автомобільних доріг в Одеській області. Нинішня розв'язка не справляється в зв'язку з ростом інтенсивності руху, значним збільшенням кількості великовантажного автотранспорту і своєю низькою пропускною здатністю. З кількох перспективних проєктів розв'язки, запропонованих Інститутом комплексного проєктування об'єктів будівництва, найбільш зручним для учасників дорожнього руху і економічно вигідним назвали саме варіант, який ви зараз бачите на своїх екранах. Серед характеристик майбутньої масштабної дорожньої споруди називають такі. Складається вона з чотирьох дворівневих розв'язок. Кількість штучних споруд 4, мінімальний підмостовий габарит 5,5 метрів, кількість з'їздів 12, площа проїзної частини 155,5 квадратних метрів, площа транспортної розв'язки 38,4 гектари. Зараз Інститут комплексного проєктування об'єктів будівництва разом з можновладцями і службою автомобільних доріг в Одеській області вирішують питання землевідведення та проходження газопроводу, який потрапляє до зони будівництва транспортної розв'язки. Вартість споруди, як і терміни реалізації амбітного проєкту не називаються. Довгоочікуваний практично чарівний момент для вже відомого українця, який бореться за своє життя Дмитра Свічинського, настав. Малюк отримав заповітний укол Золгенсма – препарат позбавить 7-місячного Діму від спінальної м'язової атрофії. Малюк народився 30 листопада 2020 року цілком здоровим, але у грудні у нього раптово зник тонус м'язів по усьому тілу. Лікарі поставили діагноз – спінальна м'язова атрофія першого типу. Це важке генетичне захворювання, що неможливо передбачити і яке ще кілька років тому було фатальним. Ліків не існувало. Воно вражає усі м'язи тіла і часто діти не доживають навіть до 2 років. Зараз Дмитро з батьками перебувають у дитячій лікарні у місті Сан-Антоніо, США, де він проходить Ходитиме 2-місячний курс реабілітації. Гроші на ліки для малюка збирали небайдужі люди з усього світу. Завдяки меценатам весь курс для нього буде коштувати на $250,000 менше, ніж якби препарат вводили в Україні. Сам препарат коштує $2,300,000. Бажаємо Дмитрикові швидкого одужання. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 20 76. Гарних вам вихідних, всього найкращого! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 17 липня в Одесі сонячно. Вітер східний 3-6 метрів за секунду. Температура повітря вночі 22-23, вдень 28-29 градусів тепла. Температура морської води 24 градуси.